Підрозділи 26-ї Бердичівської артилерійської бригади продовжують повертатися до місця своєї постійної дислокації. І, напевне, лише зараз мирні мешканці, дізнаючись про географію пересувань бердичівських героїв-артилеристів, починають усвідомлювати, наскільки важливу роль довелося виконувати цим мужнім чоловікам у неоголошеній війні за Україну. Вони захищали рідну землю на усіх її гарячих рубежах. Батарея протитанкових керованих ракет, бійців якої щирими посмішками та теплими обіймами, салютом і оркестром, хлібом, сіллю та бердичівським пивом зустрічали днями у Бердичеві, прибула додому з Херсонщини. На сьогоднішній день батарея на протязі року виконувала завдання по бойові завдання по захисту незалежності, суверенітету нашої держави. Кожен з вас віднісся до тих слів військової присяги, яку ви приймали на вірність народу України, перш за все з повагою, завзятістю і з повною віддачею. Були готові до виконання завдань в будь-який час по відбиттю нападу противника на нашу землю. Щиро вам вдячні за це. Про нашу бригаду, про батарею протитанкових керованих ракет говорять тільки лесні слова і слова вдячності за ту роботу, що ми з вами зробили. Місто пишається вами. Завдяки, іменно завдяки тому, що ви мужньо виконували свої обов'язки, ворог не зумів парадним шагом пройти, як планував, від Ростова до Одеси. Дозвольте привітати вас з поверненням в рідне місто від імені виконавчого комітету і особливо від міського голови Василя Костянтиновича Мазури. На війні час від часу може виникати затища, але ризик не повернутися живим додому існує щомиті. Зі слів тих, хто побував на ній, часто буває так, що й не визначиш, що краще – вести відкритий важкий бій з ворогом чи у короткій тиші чекати, коли день змішається з ніччю від страшних вибухів, вогню та диму. Цим чоловікам у певній мірі пощастило. На Херсонщині їх оминуло жахіття масованих обстрілів градами, смерчами і іншими знаряддями смерті. Вони стійко реагували на численні диверсії і решту гібридних сюрпризів, на які не скупився ворог, щосекунди знаходячись у стані стиснутої пружини на межі. І у випадку необхідності, не приховують, поховали би ракетами не один ворожий танк. А те, що не довелося стріляти, кажуть, так то Бог розпорядився. Взагалі ж, констатує командир батареї Олег Дзюба, його підлеглі усі як один герої і молодці. Переважно люди були із села, контингент в принципі різний. І що саме цікаве, що 90% із особового складу старше від мене на 10-20 років. Тобто, спочатку було дико, трошки страшнувато, бо це було вперше в моєму житті, але з цим справились і в цьому особовому складу батареї протитанкових керованих ракет. Дякую, велике дякую, щире велике дякую. Як то? Чекати на найріднішу у світі людину у повній мірі відчули на собі у сім'ях українських героїв. Багато бердичівських жінок дочекалися і тепер сміливо можуть стверджувати. Коли людина воює за правду, коли вдома на неї віддано чекають, шанс на те, що ця людина повернеться додому живою, зростає у мільйони разів. Головне – любити і вірити. Я дуже люблю свого чоловіка і в мене є дитина, мені наш чоловік підтримував, казав, що треба думати і про дитину, і ми підтримували чоловіка. Не знаю, дуже хвилююся. Чекали. Я бажаю всім жінкам, всім матерям, щоб скоріше закінчилася ця війна. І щоб всі чоловіки повернулися живими, здоровими додому, всім терпіння, миру. Як вдома збираєтесь зараз героя зустрічати? Думаю, найкращим. Святкова вечеря, люблю вареники. Дуже люблю вареники, ми вже йому підготували.